обласної ради, присутнім науковцям, присутнім представникам громадських організацій. Перш за все, я хотів би назвати 4 питання, на які я, як людина, яка проживає на території цієї самої Олеської ділянки, в місті Івано-Франківську, як громадянин цієї території, як науковець, я хотів би отримати. Я хочу оголосити ці 4 запитання для того, щоб коли ми будемо завершувати наш семінар, ми попробували з вами для себе кожен зробити відповідь, чи отримав він відповіді, чи не отримав, чи вони ще залишились якісь неясні питання, що застосується питання пошуків, розвідки і видобутку сланцевого газу. І так, перше питання, яке я би хотів оголосити, це що суто таке сланцевий газ і чи дійсно він потрібен нашому регіону. Якщо сланцевий газ нам потрібен, то чим ми можемо заплатити за те, що цей газ ми будемо видобувати в нашому регіоні? Які небезпеки і які вигоди несе з собою процес видобутку такого газу? І чи можемо ми, як краяни, як люди, які живуть в цьому регіоні, довірити компанії «Шеврон» розпочати процес пошуків та розвідки цього сланцевого газу? Такі досить прості 4 запитання, які охоплюють практично всі питання, які у мене особисто є до того, перед тим, як почати процес пошуків, розвідки і видобутку сланцевого газу на території нашого регіону. І перше слово я хотів би передати для того, щоб вас познайомити з напрямком діяльності компанії. Хотів би передати регіональному менеджеру компанії «Шеврон» Пітеру Клаку. Thank you, and thank you all for coming to this meeting. Всім доброго дня, дякую. І перш за все хочу вам подякувати за те, що ви прийшли на цей семінар. I was introduced as Chevron's country manager in Ukraine, and it sounds like a very important title, but it really doesn't signify very much yet. Мене представили як голову представництва компанії «Шеврон» в Україні, і, напевно, ця посада звучить досить замисловато, але насправді поки що вона ще нічого не означає. We have made an offer to invest here, but as you know, the negotiations for that contract are still ongoing. Ми виступили із пропозицією здійснити певні інвестиції у цю частину України, але, як ви знаєте, поки що перемовини щодо підписання угоди з урядом все ще тривають. There's very little we can say about the contract at this meeting today. In fact, I'm not even on the negotiating team. So that process is going on in a parallel track. Під час сьогоднішнього семінару ми не можемо висловлювати, в принципі, жодних думок чи стверджень, що стосується перемовин про підписання угоди про розподіл продукції з урядою. Навіть я особисто не є членом тієї групи людей, яка веде ці перемовини. But we know that there are a lot of questions, as there should be a lot of questions about any new activity in your home territory, and we want to come and talk about that. Але ми знаємо, що у вас є дуже багато відкритих запитань, що є природним. Як тільки щось нове з'являється на тій чи іншій території, завжди виникають питання. І ми хочемо дати відповіді на будь-які запитання, які у вас є. This is not the first meeting that we've had. We had a workshop in Lviv back in July of last year. Це не перший семінар, який ми проводимо у Львові. Насправді, в липні минулого року ми проводили вже схожий інформаційний семінар. We were one of the sponsors of a workshop that was put on by the Goldwyn Group, who are experts in this type of development. Ми були одними зі спонсорів проведення семінару, який був організований Goldman Group, яка спеціалізується, в принципі, на проведенні такого роду семінарів. And then a few months ago, we had 4 meetings in districts around Ivano-Frankivsk and 3 in districts around Lviv. Крім того, на початку цього року ми також провели 4 інформаційні семінари у районах Івано-Франківщини і 3 інформаційні семінари у районах Львівщини. So we see this meeting as a continuation of that dialogue. Тому для нас цей семінар є продовженням того діалогу, який ми вже почали. Following the meetings in the districts, we communicated with the regional councils, both in Ivano-Frankivsk and here, and offered to come in and address questions, make presentations, whatever would help the dialogue. Після проведення інформаційних семінарів у районах ми продовжували наш діалог із обласними радами Івано-Франківської та Львівської областей і висловили свою готовність приїхати ще раз сюди і детальніше поспілкуватися із місцевими представниками щодо тих питань, які у них є. So I really want to thank the Lviv Council for inviting us to come today and have this opportunity to talk.
Тому я хочу подякувати представникам Львівської обласної ради за те, що вони запросили нас на цю зустріч і дали нам ще одну можливість роз'яснити всі питання, пов'язані з видобутком сланцевого газу. So Professor Petrovsky opened with 4 questions. I'd like to open with 4 statements. Професор Петровський почав цей семінар 4 запитаннями, а я би хотів його розпочати 4 ствердженнями. And I invite you to see if the presentations that we make today support the statements that I'm about to make. Я зроблю зараз 4 тези і хочу заохотити вас побачити, чи після того, як ви почуєте презентації, на вашу думку, ці тези, які я зараз роблю, є правдивими чи ні. And during the presentations or at the end, we certainly invite questions and answers. Звичайно, що і в процесі презентації, і особливо після закінчення презентацій, ми будемо раді відповісти на будь-які запитання, які у вас є. The first point I'd like to make is that natural gas will continue to be a very important source of energy in Ukraine for many decades to come. Перша теза, яку я хочу зробити, полягає в тому, що природний газ все ще залишатиметься важливим джерелом енергії в Україні протягом багатьох десятиліть попереду. It's a very simplistic statement, and I think I just want to make that point because a lot of people are ready to move to wind and solar, to alternative energies in a very quick fashion. Можливо, ця теза звучить трішки просто, але я її роблю тому, що зараз дуже багато людей говорять про швидкий перехід до сонячної енергії, вітрової енергії чи інших альтернативних джерел енергії. And frankly, we support that. We think that's a good idea. Chevron is investing in alternative energy forms in the United States and elsewhere in solar panels and wind farms, etc. І ми, як компанія Chevron, підтримуємо такий перехід до альтернативних джерел енергії. Ми також, як компанія, інвестуємо у розробку та розвиток цих альтернативних джерел енергії, зокрема все, що стосується сонячної та вітрової енергії. We just think that it's going to take a long time to make that transition in the terms of decades, and that we'll need a substantial amount of gas in the meantime to produce electricity, to fire industry, to warm our homes. І, на нашу думку, просто такий перехід до альтернативних джерел енергії потребує досить багато часу, на це піде не одне десятиліття, і поки відбувається цей перехід, нам все одно ще потрібно будуть значні ресурси природного газу для того, щоб генерувати електрику, для того, щоб опалювати наші домівки. The second point I'd like to make is that you may have a very valuable source of natural gas in the Oleska area. Друга теза полягає в тому, що на території Олеської площі під вашими ногами є, можливо, цінне джерело енергії. If it's here, we think that it's trapped in a layer of shale rock several thousand meters below the surface. Якщо таке джерело є на території Олеської площі, воно, на нашу думку, знаходиться у сланцевих породах, які знаходяться на глибині кількох сотень метрів. It's called shale gas because it comes from shale, but it's a natural gas. It's very much the same gas that you're burning in your homes today. Ми називаємо його сланцевим газом, але насправді правильно його називати природним газом зі сланцю, тому що це, по суті, той самий природний газ, який ми використовуємо зараз у своїх домівках, просто він знаходиться у сланцевих породах. And the reason I said that you may have a valuable resource is, frankly, we don't know how much gas is contained in this layer of shale. І я кажу, що, можливо, цей цінний ресурс знаходиться на території Олеської площі під нашими ногами, тому що поки що ми ще не впевнені, скільки цього газу знаходиться у пласті сланцевих порід на цій території. And we don't know if it'll be possible to liberate that gas from the shale. І ми також не впевнені, наскільки можна буде вивільнити цей газ зі сланцевих порід. And if it's possible, we don't know how much it's going to cost, whether it will be economic or not. І навіть якщо це можливо, ми не впевнені, скільки потрібно буде затратити коштів на це, чи це взагалі буде економічно вигідно. So what Chevron is proposing to do is spend several $100 million over a 5-year period to investigate the properties of a shale that would be something like this. Тому, по суті, те, що зараз пропонує компанія Chevron, це готовність інвестувати кілька сотень мільйонів доларів протягом 5 років розвідувальних робіт для того, щоб зрозуміти, скільки можна буде газу видобувати зі цих сланцевих порід. And that exploration cost would be Chevron's expense. If it turns out to be uneconomic to develop
then the information is available to Ukraine, but Chevron has no project, and we've spent our money and we're finished. І ці всі витрати, які компанія буде здійснювати на етапі розвідувальних робіт, це будуть суто витрати компанії Chevron. І якщо цей проект виявиться економічно невигідним, то після закінчення 5-річного періоду вся інформація, всі дані, які будуть накопичені протягом цього періоду, залишаться в Україні, а компанія просто змушена буде покинути цю територію. Тобто не буде ніякого прибутку, ніякого зиску для компанії. Obviously, we don't want to come and spend money and not have a project and leave. We hope to be here for a long time producing gas in this territory. Звичайно, що у нас зараз очікування зовсім інші. Ми не хочемо просто прийти сюди, інвестувати сотні мільйонів доларів, а просто так піти. Будемо сподіватися, що цей проект буде економічним вигідним, і ми зможемо тут проводити свою операційну діяльність протягом багатьох і багатьох років. But that's the nature of a production sharing agreement, is that we take the risk in the exploration phase, and we'll see what we find. Але в цьому саме і суть угоди про розподіл продукції, що ми готові піти на ризик на етапі розвідувальних робіт, а потім на основі даних і досліджень, які будуть проводитися під час пошукових робіт, побачимо. To give you a very brief idea of what an exploration program looks like, it includes a seismic survey, and you'll see some pictures of that activity. Щоб ви розуміли, як буде виглядати фаза розвідувальних робіт, перш за все ми будемо проводити сейсмічні дослідження, в тому числі з використанням технології сейсмічного зображення. We would then propose to drill between 5 and 10 vertical wells to take samples of the shale and understand the properties of this rock. Потім ми пробуримо 5-10 пошукових свердловин для того, щоб взяти зразки сланцевих порід і дослідити їх. If that part of the program is successful, we would propose to drill 5 to 10 horizontal sections and test the wells to see how much gas this rock would release. Почнемо ми із 50 вертикальних свердловин. Якщо ця частина пошукової програми буде успішною, то тоді ми будемо планувати бурити 5-10 горизонтальних свердловин для того, щоб зрозуміти, яка газоносність сланцевих порід. And it's really only at the end of that exploration program when you know the value of this potential source of natural gas. І лише наприкінці розвідувальної програми ми насправді зможемо зрозуміти цінність і вартість того ресурсу, який знаходиться на цій території. And the third point I'd like to make is that this activity can bring benefits, economic benefits, to the people who live in the region. Третя теза полягає в тому, що цей проект може дати економічні вигоди тим людям, які проживають на території цього регіону. In the exploration phase, we would need to build a few roads to move equipment, so there would be an opportunity for local companies to take on that work. Наприклад, під час етапу розвідувальних робіт нам потрібно буде збудувати, можливо, дороги для того, щоб транспортувати необхідне нам обладнання. І, звичайно, що ми будемо готові залучати місцеві компанії для виконання цих робіт. And many similar activities that we would be able to employ local people to be involved in the project. Буде і багато інших можливостей найму представників місцевих спільнот і залучення їх до проекту. But we should be realistic. You'll see numbers that the shale gas development in the United States has created hundreds of thousands of new jobs. Тим не менше, нам потрібно бути реалістичними. Ви можете прочитати і побачити дуже багато цифр щодо тієї величезної кількості нових робочих місць, яка була створена індустрією сланцевого газу у Сполучених Штатах, наприклад. But to be realistic, let's keep in mind that they've gone through the exploration phase and they're into the development phase where there's a lot of activity. Але при цьому ми повинні пам'ятати, що у Сполучених Штатах вже давно пройшов етап розвідувальних робіт, і зараз там займаються саме видобутком сланцевого газу. And for the local people, that's actually one of the advantages of developing natural gas from shale. І для представників місцевої спільноти в цьому полягає перевага видобутку природного газу зі сланців. In a conventional oil or gas development, you drill most of the wells at the beginning of the project, and then there's less activity during the production phase. Тому що у процесі видобутку традиційного газу і нафти, як правило, спочатку пробурується досить велика кількість свердловин на початку проекту, а потім об'єми роботи все зменшуються і зменшуються, і робота поступово згортається.
In developing natural gas from shale, it's a continuous process of drilling wells, moving to the next site and drilling more wells, and the people who are doing this activity can move with the project. Якщо ж говорити про видобуток природного газу зі сланців, то це постійний процес буріння нових свердловин. Тобто ті люди, які працювали на одній свердловині, потім можуть перейти і працювати на іншій свердловині. So let's see. So there's direct job creation, and then there's economic growth. Якщо говорити про вигоди цього проекту, то, по-перше, це можливість створення нових робочих місць, ну і, звичайно, що стимулювання економічного зростання регіону. The economic activity will spread through the communities. Ця економічна активність, економічне зростання буде поширюватися від спільноти до спільноти. And the third benefit on my list is social investment. І третя вигода, яку може дати цей проект, це соціальні інвестиції. Wherever Chevron operates, we want to be a good neighbor. We want to be a citizen of the community that we operate in. Немає значення, де компанія Chevron проводить свою операційну діяльність. Вона завжди хоче бути хорошим сусідом, бути хорошим громадянином тієї території, тієї спільноти, в якій вона працює. So we would work with local officials to come up with programs to support education, healthcare, infrastructure, and so forth. Тому ми будемо обов'язково проводити спілкування із представниками місцевих органів влади для того, щоб визначитися, в які проекти, скажімо, освіти, чи охорони здоров'я, чи інфраструктури ми можемо інвестувати. Again, we need to be realistic. We don't replace government. We just want to be a contributor. Знову ж таки, ми повинні бути реалістичними. Ми не ставимо собі за мету замінити органи місцевого самоврядування. Ми просто хочемо зробити свій внесок у розвиток тієї спільноти, в якій ми працюємо. And these programs tend to start small and grow as the activity level grows. І, як правило, такі програми соціального інвестування починаються з чогось маленького, з невеличких проєктів, а їхні об'єми нарощуються із розвитком самого проєкту. And my fourth point is that we can do this while protecting people and protecting the environment. Остання теза, яку я хочу зробити, полягає в тому, що ми можемо видобувати сланцевий газ, при цьому захищаючи навколишнє середовище і захищаючи місцеві громади. We will comply with local regulations, and we will comply with Chevron standards that we apply internationally. Ми будемо дотримуватися усіх місцевих норм та стандартів, ну і звичайно, що ми завжди дотримуємося внутрішніх стандартів та вимог компанії Chevron, які є однаковими для всіх територій, на яких працює компанія. Chevron, as a large international corporation, is very careful to protect our reputation. And one of the keys to protecting our reputation is to operate safely and to protect the environment. Компанія Chevron, як глобальна міжнародна компанія, завжди бережно ставиться до захисту своєї репутації, і головним у захисті репутації це безпечна діяльність. We understand that we sign contracts with governments, but it's the people who live in an area that allow us to operate in that area. Ми розуміємо, що хоча ми підписуємо угоди із урядами, насправді люди, які живуть на тій чи іншій території, дозволяють нам працювати на своїй землі. So our intent today is to present our view and to be open to answering your questions. Тому наша мета сьогодні – це представити вам своє бачення, пояснити, як відбувається цей процес, ну і, звичайно, що ми готові почути ваші запитання. We know that there's a lot of information being provided to people that is it's already out there, that this is a dangerous operation or that it's an uneconomic operation. The whole situation has been politicized. Ми знаємо, що зараз циркулює дуже багато різної інформації щодо видобутку сланцевого газу. Багато людей говорять, що це дуже ризикований і небезпечний проект, що це не економічно вигідний проект. Тобто було дуже багато політики навколо цього проекту. And that's not just in Western Ukraine or Europe. There are discussions going on around the world as people try to understand all the implications of this kind of activity. Але в цьому Західна Україна чи взагалі Україна чи ця частина світу не є унікальною. Такі дискусії зараз проводяться по всій Європі, тому що люди намагаються зрозуміти переваги і можливі ризики цього проекту і такого індустрії. So we hope to have a fact-based
open dialogue today. Ми дуже сподіваємося, що сьогодні у нас буде відкритий діалог, який буде базуватися на фактах. Our presenters today from Chevron are Gabriel Grimaldi, who's our technical director, geologist with years of experience. Сьогодні тут присутній від компанії Chevron Габріель Грімальді, який є нашим технічним директором, геологом, який має багаторічний досвід роботи у цій індустрії. Marine Julian, who is our environmental expert. Тут також присутня Марін Жульєн, яка є нашим експертом з питань захисту довкілля. Professor Petrovsky will present his hydrology work. Професор Петровський представить свою роботу і дослідження у сфері гідрології. In the district workshops, we also had Professor Naj from Krakow. Під час проведення інформаційних семінарів у районах був також присутній професор Надж з Польщі And Professor Tom Murphy from Penn State University. і професор Томас Мерфі, який представляє Державний університет штату Пенсильванія. We couldn't get Professor Naj and Professor Murphy today, but I want to pass on one of the observations that Professor Murphy left with us in the district workshops. На жаль, ми не змогли запросити на цей семінар ні професора Наджа, ні професора Мерфі, але би хотів зазначити одне спостереження, яке зробив під час проведення районних інформаційних семінарів професор Мерфі. The development of natural gas from shale is very active in Pennsylvania, where he lives. У Пенсильванії, де проживає професор Мерфі, зараз дуже активно займається видобутком природного газу зі станції. And he commented on the similarities in the topography, the natural landscape between Pennsylvania and western Ukraine. І під час своєї презентації професор Мерфі зробив кілька коментарів щодо схожості типографічних та ландшафтних особливостей штату Пенсильванія та цієї частини України. And he made the point that the number one industry in Pennsylvania is agriculture. Крім того, у своїй презентації він зазначив, що перша найважливіша індустрія у штаті Пенсильванія – сільське господарство. And the number two industry in Pennsylvania is tourism. А друга важлива індустрія – це туризм. So the people of Pennsylvania are very interested in many of the same issues that you'll be interested in when you consider this type of activity. А це означає, що населення штату Пенсильванія, по суті, переживає і непокоїться тими самими питаннями, за які будете переживати і непокоїтися ви, коли будете приймати рішення щодо того, чи сказати так чи ні видобутку станційного газу на цій території. So with that, I'll close my comments and invite Gabriel to present the technical aspects of how we would drill a well. На цьому я закінчу свою частину вступних слів і хочу передати слово Габріелю Грімальді, який представить вам технічні аспекти видобутку станції.